І так, глядачів парламентського телеканалу «Рада», це програма «Політика UA». Ми говоримо про результати 26-го економічного форуму, що відбувався у Польщі. Гостем нашої студії є народний депутат України Олег Барна. Пане Олеже, вітаю вас у нашій студії. Знаю, що ви щойно повернулися із Криниці, де відбувався, власне, цей форум. Які ваші враження? Бажаю здоров'я. Ну, поряд це вже не вперше. Я на цьому форумі вторік теж були. Результатами торішнього форуму за співпрацею обласної адміністрації Тернопільської фактично прийшов інвестор в наш регіон, зокрема на мій округ, побудований завод, який буде запускатися в кінці вересня, початку жовтня по виготовленню електрообладнання автомобільного. Тобто результат був, сподіваюся, за цей рік будуть налагоджені теж певні економічні зв'язки, тому що передумовою цього було те, що робоча група в складі голови обласної Тернопільської адміністрації Степана Барни, а також ряду інших відповідальних працівників привезли свої інвестиційні програми, долучення, програми розвитку регіону і, відповідно, напрямки, в яких можемо розвиватися, що стосується також і такого лояльного відношення до бізнесу, іноземних інвестицій, сприяння всякому. Тобто це вже серйозно напрацьована програма Тернопільської області і в цьому контексті продовжують далі співпрацювати. Тобто можна вважати, що економічний форум, що відбувається з року рік у Польщі, це своєрідний такий майданчик для пошуку інвестора? І не тільки. Тому що поряд із економічним питанням там розглядалося дуже безпеки. Важливий напрямок, напрямок безпеки в світі і безпеки, зокрема, в Центральній Європі. І я, зокрема, виступав, мав виступ в цьому аспекті на тему Росія і НАТО, співпраця чи конфронтація. Тому прийшлося в деякій мірі остудити голови певним представникам держав, зокрема Чехії, які заявляли, що конфлікт, який є на Україні, нібито такий дійсно негативний, та поряд з тим продовження санкцій проти Росії для їхніх країн невигідно, треба їх відміняти. А те, що говорить Америка і закликає для посилення санкцій, це одне, тому що Америка до них, до Центральної Європи далеко, Росія поряд. Так що прийшлося трошки розставити всі крапки над «і». Власне, з європейських країн єдина Чехія сьогодні заявляє на зняття санкцій проти Росії? Я не кажу про країну як таку. Це був представник від політолог. Чехії так само були певні представники інших країн, зокрема там Іспанія. Зокрема, як вони реагують на ситуацію в Україні? Їхня позиція? Їхня позиція відноситься до того, що своя сорочка до тіла ближче. Тобто виключно меркантильні інтереси економічні цих країн, вони переважають над глобальною безпекою у світі, зокрема в Центральній Європі. І тому, коли почали заявляти про те, що нам необхідна допомога Росії, нібито їм, із боротьбою радикальним ісламізмом, який зараз фактично в Європі дуже починає, так би мовити, проявлятися. Я їх трохи, як то кажуть, опустив, мається на увазі, на землю, і попросив згадати всю історію Росії, що незалежно від політичної системи чи влади, яка була в Росії, чи то царська Росія, чи то радянська, чи тепер режим Путіна, в них завжди панували імперські такі замашки, завойовування сусідніх територій, шовінізм до інакомислення, переслідування національних героїв тих країн, яких захопили, і переписування історії. І поряд з тим, що зараз робиться теж в Росії, це не просто фашистський режим, а це є гібрид такого фашизму, дикого олігархату і тероризму. Тобто дійсно є ознаки терористичної організації.
Вам вдалося їх переконати? Адже кажуть, що восени гаряча пора, от, власне, питання санкцій буде на порядку денному у Європі. Все ж таки продовжувати Україна наполягатиме їх посилювати, а от на сьогодні є країни, які ініціюють взагалі їх скасувати. Ну, взагалі-то слухачі, які були на цій панелі, то навіть робили оплески, поряд з тим політики підійшли і руки жали, деякі інтерв'ю хотіли там брати. Тобто ця тема зацікавлена, тому що, знаєте, треба розкладати всі крапки над «і». Бо в контексті боротьби з ісламізмом я чітко їм заявив, що взявши історію Росії, а саме діяльність Путіна, проаналізувавши, і те, що він робив на Близькому Сході, зокрема і в Сирії, він не буде боротися з ісламізмом. Він може, скоріше всього, очолити ісламістський рух для того, щоб далі маніпулювати Європою. І повірте, будь-яка угода з Росією, яка буде підписана, яка за бісмерть не варта навіть того папірця, на якій вона написана, а готується до того, що вона буде не виконуватися, що воно буде підступно виключно вирішувати свої меркантильні інтереси Путін, що ця угода буде дійко використовуватися в інтересах самої Росії. І те, що Росія постійно буде вести не то, що бої чи військові дії без правил, що набагато легше, але набагато важче для тих, хто бореться по правилах, навіть по правилах Женевської конвенції, по правилах міжнародного гуманітарного права щодо поведінки із військовополоненими, то по правилах набагато важче вести бойові дії. То це означає, що Європа повинна бути на голову вище, як і в озброєнні, так і політично. А це може гарантувати тільки Україна. Угода мається на увазі Мінська угода? Мінські угоди? І не тільки вона, а й всі решта угоди. Зараз Україна фактично виступає форпостом, стіною, яка захищає Європу від російської агресії. Тому що при тому менталітеті, що панує серед російського населення, яке живе, скажімо так, в біді, вони зараз підтримують Путіна тільки виключно на таких мнимих героїчних гаслах відтворення Російської імперії, тобто загарбання нових територій. І Україна тому приклад. І Абхазія, Чечня. І чітко я заявив, що Путін тримається до тих пір, поки він розширює імперію. Якщо це зупиниться, значить Путіна скинуть. Тому майте на увазі, що Путін постійно буде розширювати свою імперію, і якщо захопиться Україна, наступні будуть країни Центральної Європи. Тому цей форпост Україна, власне, форпост для Європи, що є останнім від на шляху до Росії, власне, так? Що думає Європа? Допомагати, не допомагати? От яка реакція? Які були прийняті рішення? Які результати, власне, цієї панелі щодо безпеки? Ну, фактично, рішення тут не приймалося, тут йшло виключно обговорення на цих панелях, тобто висвітлення думок, поглядів, відповідно, пропозицій і так якісь далі. Якісь пропозиції, ініціативи прозвучали для України в цьому контексті безпековому? Фактично, тільки так. Тобто Вишгарська четвірка, в яку входить Польща, Чехія, Словакія і Венгрія, однозначно прем'єр-міністри за участю запрошеного нашого прем'єр-міністра Володимира Гройсмана висловили повну підтримку України і належну проведення роботи щодо безпеки цього регіону. Вони вже не так сподіваються на Західну Європу, ось більше сподіваються на свої сили і бачать Україну в ролі поважного, серйозного і сильного союзника, в тому числі і військовій частині захисту спокою в Центральній Європі. А стосовно військової частини, що мається на увазі? Там військова техніка, зброя з їхньої сторони від цих країн. Як, на яку допомогу ми можемо розраховувати? В даному випадку ми не можемо оголошувати, я не маю права оголошувати про ті відповідні пропозиції, що були. Очевидно, дам зрозуміти, що вони зацікавлені надавати допомогу всесторонню. І в першу чергу, як я заявив, що основою нашого спокою і миру в регіоні має бути те, що ми повинні бути готові до війни. І піднесення військової міці
Центральної Європи, в складі якої може розглядатися Україна, повинно полягати і також в економічному зростанні України. Бо чим більше буде економічний розвиток України, відповідно, зросте наш і політичний вплив в Центральній Європі. Це означає, що автоматично буде падати політичний вплив Росії. Тому поряд з тим наша безпека у військовому контексті напряму залежить від економічного зростання, зокрема і України. Тобто і це фактично було тим приводом, щоб стимулювати вкладання інвестицій на територію України, зокрема в Тернопільську область, розвиток промислових об'єктів, створення робочих місць, підприємств і так далі. От ми, власне, з приводу економічного зростання і взагалі економічної складової проведення цього економічного форуму спілкувалися із політологом нашої студії. І він зазначив на тому, що Україна з економічної точки зору себе слабо представила на цьому форумі, оскільки не представила стратегії. І жодного разу, коли вона бере участь у таких форумах, вона не має певної стратегії чіткої щодо економічного зростання, зокрема, що стосується експортної складової. Ну, я би це не сказав, тому що голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна привіз з собою і, відповідно, рекламні брошурки, які могли представляти не тільки те, що ми можемо в собі відтворювати, і мається на увазі, і куди вкладати гроші, поряд з тим, відносно тих продукцій, які ми можемо давати на експорт, чи які послуги можемо здійснювати. Україна постійно заявляє про те, що ми дійсно готові експортувати дуже багато інтелектуального продукту. І це знає практично весь світ. Ми можемо експортувати сільськогосподарську продукцію. Про це мова також йде. Ну, правда, вихід на ринки Європи це з цим трохи складно, тому що там є своє перенасичення. Але напрямки нам треба експорту міняти, так само, як нам треба досить досконалювати напрямки розвитку промисловості в середній Україні. Тобто, навряд чи зараз буде цікаво експортувати сільгосппродукції, наприклад, в Європу, яка пересичена цими товарами, можливо, в інші країни світу. Але нам треба звернути увагу більше не на напрямки сільгосподарського розвитку в Україні, а на більш прогресивні напрямки, зокрема, IT-сфера, яка екологічно і безпечна, не потребує матеріальних затрат, не потребує, відповідно, матеріальних ресурсів. А це дуже ціниться в світі. Ну, так, в тому числі розвиток далі авіабудування, ракетних технологій. Тобто Україна має чим пишатися, а це вже робота, кажуть, уряду спільно із нами. І повірте, це робимо, зокрема, і по останній поїздці в Японії теж це пропагували. Тобто сьогодні головне завдання для України, власне, переробляти продукцію тут уже на території України і готову продукцію вироблену експортувати за кордон, для того, щоб на цьому, по-перше, відкривати заводи, нові робочі місця на території України, давати можливість українцям заробляти і плюс заробляти вже за рахунок свого експорту більше суми. Ви правильно сказали, тому що експорт сільськогосподарської продукції в вигляді зерна чи там соняшнику і тому подібне, це те саме, що експортувати сировину. Нам треба навчитися переробляти і продавати вже готову продукцію. В тому числі і остання проблема, яка практично вже на грані вирішення, це те ж саме, щоб не експортувати ліс-кругляк. Тобто ми зацікавлені в тому, що інвестор, який приходить в Україну, він не просто переробляв кругляк на дошки і відправляв на фабрики за кордон. Ні, виготовляйте тут готову продукцію і, будь ласка, готову продукцію, чи меблі, чи там вікна, інше продавайте за кордон. І це чітка позиція. Для цього потрібно відкривати підприємства, виробництво на території України. От ви говорите, власне, в минулому році Україна, коли брала участь в попередньому економічному форумі, вдалося на Тернопільщині збудувати відповідне підприємство. Саме так. Побудований завод «Бартнеце», виготовлення обладнання, електропроводки для автомобілів імпортних. Починається запуск від 500 робочих місць, перспектива до 2000 робочих місць. У Мокруці побудований завод по переробці сою. Зараз мова йде про те, щоб запустити
тютюновий завод Борщівський, можливо, єдиний в Україні, який ще залишився. Для цього ми пропагуємо серед сільського населення можливість вирощування тютюну свого, українського, тому що тютюнництво у нас фактично знищене, і те, що продають зараз сигарети, це виключно імпортована продукція, сировина тютюн американського чи іншого походження, і виробляються американською фірмою Philips, Morris і інші. Кліматичні умови є все необхідне для того, щоб вирощувати на території України тютюн? Я вам більше можу сказати, я свого дитинства пам'ятаю, як нас по селах люди ходили, наймалися, ламали в колгоспах тютюн, листя, селяли його, і я помагав, і сушили. В нас на Україні було дуже багато тютюново-переробних заводів ферментаційних. Але склалося так, що їх розбомбили, розпаювали і так далі. Тому зараз мова йде про те, щоб запустити цей Борщівський тютюновий завод. До речі, що можна вам сказати про тютюнництво? Якщо зараз землю, ну, фактично основним багатством і надходженням в нашому регіоні є земля, і треба навчитися її раціонально використовувати. Якщо, наприклад, 100 гектарів зернових, мається на увазі пшениці, створює тільки одне робоче місце, то те ж саме одне робоче місце створює гектар тютюну, або навіть ще й менше, ніж гектар. Тобто відношення створення робочих місць на селі одне до 100. Значить, очевидно, ми пропонуємо те, щоб в кожному селі пайовики зібралися, віддали площу там 100-200 гектарів під тютюнництво, і відповідно створюючи цим саме робочі місця для себе і поповнення відповідно бюджету, тому що буде працювати завод. Дивна річ в тому, що самі поляки їздять на вирощування тютюну, наймаються на роботи в Німеччину. Тобто акліматичні умови в Україні набагато кращі. Ми маємо не тільки зараз кліматичні умови, що зараз є, вони ж склалися історично. Тому те ж саме розвиток плодоягідних культур, розвиток садівництва, зокрема горіхів, які дуже Європа потребує, але там вони, волоські горіхи, не ростуть. Тобто нам треба відходити від традиційного вирощування зерна, з розвиток те ж саме тваринництва, різних напрямків, що дійсно теж буде створювати не тільки можливості кращої реалізації продукції і більш гнучкого реалізації продукції, але і створювати робочі місця. Ви говорите про те, що головний товар – земля, і президент, відкриваючи п'яту сесію Верховної Ради восьмого скликання, наголосив на тому, що відкриття ринку землі дасть можливість надходження інвестицій. Власне, як ви оцінюєте таку заяву? Адже чимало опозиційних представників опозиційних фракцій досить прискіпливо прокоментували власне цю його заяву і наголошують на цьому, що мораторій на продаж землі має продовжуватися. Що ви думаєте з цього? Ну, по-перше, я не кажу, що земля – основний товар. Я таки не казав. Я казав, що земля – наше основне багатство, в тому числі в сільськогосподарських регіонах, як, зокрема, моя Тернопільська область і мій округ. Я хочу сказати наступне. Земля в контексті товаром на право власності не повинно бути. Ми не здатні зараз належним чином її оцінити. І жодний з українських сільгоспвиробників не здатний буде конкурувати в грошовій формі іноземним власникам, які хочуть купляти землю. Там вже надруковано не то, що мільярди, а трильйони доларів і маси, і лише чекається, значить, сигнал на продаж землі. І повірте, з наших людей мало хто буде залишитися власником. Я вважаю, що земля повинна бути виключно державній власності. Саме держава повинна здавати землю в оренду чи в користування у вигляді проведення тендерних процедур чи аукціону, але аукціон на продаж оренди. Не у власність продажу землі, а на оренди. Будь ласка, продали право оренди, використання землі з дотриманням відповідних вимог. І, будь ласка, власник чи інвестор приходить і відповідно використовує землю, дбає про її збереження, дбає про якість врожаю, про сплату податків, ну і дотримання екологічних норм. Якщо він цього не виконує, значить забирати і давати право оренди іншому.
Тобто мораторій на продаж землі має бути продовжено? Я, очевидно, тільки цього прихильник. А якщо вже багато є людей у нас власниками землі, в тому числі і паїв, і хтось з них хоче продати, очевидно, це так, що людина, якщо на неї, не дай Бог, сталося горе, вона буде продавати, очевидно, не хату, тому що треба десь жити, не дім, а землю. Тому треба створити ринок викупу землі, але викупляти цю землю може тільки держава. Зрозуміло. Дякую за розмову. Олег Барна, народний депутат України, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. Не перемикайтеся, залишайтеся на парламентському і далі.